8.30 на годинку в ефірі «Поділля-центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Дитяче соціальне таксі з'явиться у Хмельницькому до кінця цього року, розповідає керівник соціального центру благодійного фонду «Карітас» Сергій Бабій. За його словами, потреба у додатковому транспорті для дітей з інклюзією з'явилась через переповненість дорослих соціальних таксі, яких у місті три. Після того, як ми почали займатися в центрі з дітками, тобто ми побачили, що є активна така проблематика соціалізації саме дітей. Одна частина – це є фізично-психологічна реабілітація, інша частина – це саме соціалізація суспільства, інтеграція, щоб як дітки, так і суспільство привикали один до одного. І ми почали більше створювати якоїсь гурткової роботи, майстер-класів, вивозити дітей в зоопарки, інші активності, які є в місті. І, в принципі, побачили необхідність саме спеціалізованого автомобіля саме для дітей, тому що звичайне соціальне таксі, воно завантажено також і дорослими людьми, які потребують своїх процедур, у них своя специфіка. За словами Сергія Бабія, для дитячого соціального таксі необхідно 18 тисяч доларів. Спільно з волонтерами вдалося зібрати майже половину цієї суми. Попередній досвід автомобілів, які закуплялися на звичайне соціальне таксі, це орієнтовано десь 17-17,5 плюс витрати на оформлення самого автомобіля. Тому що це автомобілі, які до нас, ми їх доставляємо з Європи, тобто вони є заводського типу, на заводі вони спеціалізовано були обладнані саме під перевезення людей або дітей з обмеженими можливостями, а не є переробленими в нас там, на місці в Україні. Сьогодні з 9.30 до 17 години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру – Залізничній та провулку Польовому. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. Уперше у Хмельницькій обласній філармонії виступить Орест Смовж – американський скрипаль, уродженець України. Гратиме він з оркестром Львівської філармонії, повідомляє його диригент Іван Остапович. Виконуватимуть музиканти твори Моцарта, Баха та українських сучасних композиторів. Концерт розпочнеться сьогодні о 18.30. Я разом з камерним оркестром та солістом скрипалем Орестом Смовжем даватимемо концерт, в який складатиметься з не надто часто виконуваної музики. Зокрема, буде звучати така серенада чеського композитора Йозефа Сука, соліст Орест Смовж, українець за походженням, який зараз проживає в Америці, виконуватиме концерт Моцарта для скрипки та концерт Баха. Музика дуже мелодійна, дуже проста і дуже цікава. Захід розрахований, по-перше, це на найрізноманітнішу публіку, це на будь-які смаки. Скрипаль Орест Смовж розповідає, найважче виконувати композиції Баха. Буде виконувати скрипковий концерт Баха і Моцарта, що музика, яка була написана досить давно, але також, як і до контрасту, я буду виконувати сонату Ежена Ізаї, бельгійського композитора 20-го століття, в якій значно більше кольорів і нот сучасності. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького пренатального центру Тетяна Плейзор, народилося 7 дітей. З них 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 700 грам, найменша – 2 кілограми 800 грам. Дитячий кубок з рукопашного бою серед дітей молодшого та середнього віку відбудеться сьогодні у Хмельницькому, повідомляє директор Хмельницької спортивної школи Самсон Право Гарій Осільдєвич. За його словами, змагатимуться спортсмени в одному із дитячо-розважальних центрів міста. На участь подали заявки близько 150 учасників. Змагання будуть проходити за правилом дозованого контакту, тобто кожен спортсмен повинен продемонструвати техніку нанесення ударів руками-ногами, а також кіткову техніку. А вже більш дорослі дітки, це з 10 років та 12-13 років, вони ще демонструють больові та задушливі прийоми. До нас приїхали гості з Луцька, майже 30 чоловік, з інших областей, є місцеві команди. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13.30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!